Команда помічників Святого Миколая. Щоб допомогти чудотворцю завітати до дітлахів на сході України, вони організували цілу майстерню, де виготовляють особливі ялинкові прикраси. Зворушливих ангеликів, барвисті серця та ялинки учасники ротаракт-клубу Івано-Франківська реалізовують серед однодумців з усієї України, а за виручені кошти придбають солодкі подарунки для малюків. Декілька років тому такий проект розпочали для діток з містечка Милосердя Святого Миколая. Та згодом його географія розширилася на схід. Слов'янськ додався минулого року. Ми робили багато проєктів для садочку Рушничок, це для діток з вадами розвитку, і мають ще дві групи діток з вадами зору. І нас попросили до тих слов'янських діток, які от з минулого року знають, що до них точно прийде Миколай, додали діток з СМТ Миронівський, це 12 кілометрів від Дебальцево. Там ще функціонує школа, один садочок. Список адресатів, котрі мають отримати подарунки, вийшов чималий – 369 діток. Щоб забезпечити цукерками всіх, потрібно виготовити та реалізувати щонайменше 500 ялинкових прикрас. Тож волонтери не гають жодної вільної хвилини. Кажуть, у Слов'янську, куди вже передавали пакунки тогоріч, традиція відзначати Свято Миколая дещо інша, аніж звикли на Прикарпатті. Утім, там тешні вихователі охоче цікавляться нашими звичаями. Сам День Миколая у них в часі не прив'язаний до дати. Розумієте, в них от прийде Миколай 17-го і добре. У них самий факт подарунка з уваги. Ми були безпосередньо в цьому садочку Рушничок. Діти з вадами, діти хворі, діти з соціальних сімей. Так, вихователі там такі налаштовані, досить я подивилася, патріотичні. Для них це дійсності символічно. Із Прикарпаття на схід України помічники чудотворці планують відправити 150 кілограмів солодощів. Фасувати їх у святкові пакунки власноруч. Та зізнаються, у цій справі їм не завадять помічники. Адже головне, щоб Святий Миколай зміг вчасно завітати до малят. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.